коли для тіла сонячні промені засмага, то для очей небезпека. На захисті дзеркала душі – окуляри. Сьогодні їх у продажу хоч греблю гати. Однак інколи замість користі маємо шкоду. Як знайти якісні окуляри, досліджувала наша Олена Гук. Головне, аби костюмчик сидів. Основне правило підбору сонцезахисних окулярів – вони мають сидіти строго по контуру брів і в жодному разі не закривати їх. Якщо окуляри сидять нижче, чим потрібно, ультрафіолетове проміння і прямий видимий сонячний промінь попадає прямо на зіницю ока. А чуть-чуть затемнена лінза дає тінь, відповідно зрачок розширюється. І тоді більше ультрафіолету попадає в центр ока. Тож до вибору захисту від сонця медики рекомендують підходити серйозно. Неправильно підібрані лінзи псують зір. Основне правило – в окулярах має бути комфортно. Тож перед тим, як їх купувати, треба випробувати на сонці. Є світлочутливі очі в людей, і вони можуть не переносити, наприклад, коричневу лінзу. Тому що коричнева лінза створює додаткову яркість. Більш чутливі до ультрафіолету – люди зі світлими очима. Їм бажано використовувати сірі лінзи та комфортніше дзеркало їхньої душі. Для чоловіків – свої правила. Чоловікам краще підбирати сіру і зелену лінзочку, тому що в них є рецептори в оці, які краще сприймають такий колір. Їм комфортніше. І також багато чоловіків водять машину, да, вони водії. І якщо брати коричневий колір, він робить весь світ в яркому світлі. Також от, світлофори, да, все передається в іншому тоні. Тому, можливо, не всі сприймають правильно цей колір коричневої лінзи. Велике значення має і товщина лінзи. У неякісних та дешевих окулярах вона, як правило, тонка. При нагріванні на сонці вони можуть деформуватися і спотворювати зображення. Як наслідок, очі швидко втомлюються і починають боліти. Тож перше, на що фахівці радять звертати увагу – це ступень захисту. Їх існують 4. Одиничка, да, для пасмурної погоди. Можна сказати, навіть коли сонця немає на вулиці, ви можете спокійно в них ходити і вам буде комфортно. Двоєчка – це вже коли сонечко проблискує через хмари. Тобто, відповідно, другий. Третій ступень – це він самий комфортний, ви користуєтеся ним в сонячну ярку погоду. І четвертий ступінь захисту – затемнення лінзи, можна сказати. Це використовують, коли люди подорожують по горах. Скло чи пластик – неважливо. Головне, аби лінзи мали спеціальне покриття. Зупинятися спеціалісти радять на сонцезахисних окулярах ціною не нижчою за 400 гривень. Якщо правильно за ними доглядати, вони прослугують років 5. Окуляри бажано знімати, одягати двома руками. Зняли і оділи двома ручками. Не носити на голові і бажано зберігати в футлярі. Тетяна Зубич в окулярах знавець. Певна, люди в останню чергу звертають увагу на якість. Головне, аби модно. Молодь більше звертає на капель, якби от такого плану. От такі в металі, особливо от такі хамеліончики. Більш старші люди віку, більш класику предпочитають. Смаки різні, якби молодь не дивиться на ціну, не звертає уваги. Вони більше дивляться, щоб по стилю підходило. Дуже часто, що одягають на голову, як обруч. І дивляться, чи держать волоси. Не помилитися із вибором окулярів допоможе сертифікат. У ньому виробник гарантує якість свого товару. Якщо ж вміст гаманця не дозволяє купити надійний захист від сонця, краще вже обходитись зовсім без нього, кажуть спеціалісти. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».